Коронавірус не відступає і продовжує вносити корективи в плани відновлення економіки міста. Про це під час свого щотижневого брифінгу констатував вінницький мер Сергій Моргунов. Зазначив, ситуація залишається складною, тож чекати на швидке подолання наслідків кризи не варто. Не можна поки що говорити, що ситуація в нашій економіці вирівнюється. І це пов'язано, перш за все, з тим, що підприємства на сьогоднішній день в зв'язку з закриттям кордонів не можуть, наприклад, забезпечити себе сировиною, яку вони, наприклад, закупляють на європейських там або азіатських там ринках. Чимало перепонів виникає під час експортування продукції, а це позначається на фінансовій стабільності підприємств-виробників. Обов'язково цей вантаж і цей екіпаж, який їде, водії, повинні пройти не менше 2 тижнів на самоізоляції або так званому карантині, для того, щоб потім вже допускати цю продукцію до вживання там на території тої чи іншої європейської країни. Економіка уповільнена в своєму розвитку або в своєму русі. Ми це відчуваємо в тому числі і по ненадходженням по ПДФО до бюджету міста Вінниці. По результатам першого півріччя, навіть після секвестру, ми бачимо, що в нас буде до 4% фактично дефіциту або ненадходжень до бюджету. Тому це достатньо серйозні виклики для нас всіх, але разом із тим ми повинні все робити для того, щоб ті, хто можуть працювати, вони працювали, щоб платіжна спроможність людей була відповідна. Не краща ситуація і з транспортом. Містяни скаржаться. Дістатися на роботу – справа не з легких і просять збільшити його кількість. Сергій Моргунов пояснив, такої можливості в місті немає, адже весь рухомий склад транспортна компанія вже вивела на маршрути. Це 131 трамвай, тролейбус, 74 трамвая і 60 автобусів. Фактично це весь той об'єм, який ми на сьогоднішній день маємо. Люди, особливо похилого віку, вони, на жаль, достатньо активно користуються громадським транспортом, особливо в години пік. І тому я ще раз звертаюся до вінничан, щоб ми дійсно поважали один одного і в першу чергу дали можливість добратися на роботу тим людям, які забезпечують життєдіяльність міста і лікарям. Аби розвантажити години пік, вже змінили графік роботи самоврядних структур і мерії, рекомендували переглянути його і приватним закладам та установам. Тепер доводиться повертатися до скорочення деяких маршрутів. Почнуть з автобусного. Тепер 19-й автобус, скоріше всього, не буде їздити на Вишеньку, а це якраз 50 хвилин, якщо з хуторів до Вишеньки, а буде кінцева зупинка на Нансена, і це фактично 26 хвилин. І якщо люди будуть користуватися електронним квитком, то вони зможуть пересадку здійснювати безкоштовно, і тоді буде легше виїхати безпосередньо при тій ж самій кількості транспорту, виїхати з вінницьких хуторів і, відповідно, підібрати всіх людей, які очікують на зупинках. Підкоригувати свої плани мер просить і містян. А ще більш відповідально ставитись до карантинних обмежень. Без цього хворобу не зупинити. Катерина Зулінська, новини, телеканал «Віта».